Попри несприятливі погодні умови, аграріям Вінниччини таки вдалося зібрати прогнозовані 2 мільйони тонн зернових ранньої групи. Фактично, сьогодні обмолочують останні площі ярої та озимої пшениці. Повністю в області завершили збір гороху, озимого ячменю та ріпаку. Їх урожайність приблизно на рівні минулого року. А от кількість обмолоченої пшениці цьогоріч аграрії передбачають більше. Середня урожайність по області, ми сьогодні маємо ранні групи зернових в пределах 48 центрів з гектара. Це майже на рівні минулого року. Що сказати окремо по озимій пшениці, то середня урожайність у нас сьогодні, ми маємо вже 54 центри з гектара, в минулому році ми мали десь 52. Жмеринський район в лідерах за показниками урожайності. Зокрема, на полях села Кам'яногірка завершують збір озимої пшениці. Урожай, в принципі, більш-менш хороший, вважаючи, що багато було дощів, не давав убрати пшеницю, але зараз став на погоду і все піде гаразд. 54 центри з гектара – це рання зернова група. Озима пшениця біля 60. Ну, надіємося, на сьогодні, на завтра сводка буде і надіємося такий темп тримати. На сьогодні в районі жнивує понад півсотні одиниць техніки. Функціонує 4 елеватори, де очищають, зберігають, відвантажують зернові культури. У нас є 4 елеватори, які готові і площі дозволяють зберігати, притримати і потім реалізувати все зерно, яке у нас буде. Попри рясні дощі у липні, 70% зібраного урожаю, стверджують фахівці, це продовольче зерно, яке відповідає всім стандартам якості та дозволяє вести рентабельно, ефективну і послідовну господарську діяльність. Тетяна Добровольська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».